Ви на моєму каналі Скринька чотирилапих модників. Мене звати Юлія. Мене попросили зняти майстер-клас на светрик з плюшевої пряжі. Будемо в'язати подібний светрик ось цьому. Я вже в'язала такий. Будемо в'язати основну частину з пряжі плюшевої, а комірчик будемо в'язати з пряжі Lana Gold. Тому що я вже в'язала з такої пряжі і в'язала повністю, то комірчик не держить светрик. Або треба, якщо ви хочете зв'язати повністю з цієї пряжі, потрібно буде пров'язувати резиночкою отут, щоб воно тримало. Ну, я в'яжу так, комірчик з одної пряжі, яка буде добре тримати на шийки светрик, а основну частину я буду в'язати з плюшевої пряжі. Що нам знадобиться? Пряжа ось така у мене в софті, в 50 грамах 115 метрів, ось такого кольору. Комірчик я буду в'язати. Ось у мене остався такий моточок з такої пряжі. Тоді нам потрібні спиці. Спиці панчошні двох розмірів, троєчка і четвірочка, і кругові. Мені зручніше в'язати на кругових, я буду переходити на кругові. Якщо вам зручно в'язати на панчошних, то можете в'язати все полотно на панчошних. Гачок, якщо треба щось виправити нам. Маркери для того, щоб помітити лінії реглану, сантиметр, ножички і рукавчики я знімаю не на булавки. Якщо вам зручно на булавки, знімайте на булавки. Я знімаю на просто ниточка з голочкою, щоб було в'язати лучіше. Мені так зручно. Так, тепер у нас ось такі, у мене ось такі розчоти. У вас можуть бути інші. У мене довжина 30, об'єм шиї 23, грудки 34, об'єм талії 33, об'єм передньої лапки 9, грудка 6 см, реглан 10 і ширина кроку 16. Щільність в'язання в мене в 1 см 1,8 петлі. Якщо ви в'яжете якось по-іншому, зробіть собі зразочок. І подивіться, скільки у вас в сантиметрі буде петель, щоб ви правильно розчитали, щоб светрик добре ліг. Получається, в мене 42 петлі, я буду зараз набирати на спиці. Це буде для шийки. Я буду набирати на більш-менший... Відбій загрози артобстрілу. Увага! Відбій загрози артобстрілу. Вибачаюсь, але у нас так. На 42 петлі на більш-менший розмір, на троєчку буду набирати, щоб комірчик був плотненький і добре тримав. Тоді 10 петель в нас піде на грудку, 4 петельки ми наберемо, розділимо на рукавчики і будемо додавати потім потрібну кількість петель. У мене це буде 12 петель, я буду додавати. На спинку в мене піде 20 петель, і я буду додавати ще 26 петель, щоб вийти на той розмір грудки, яка мені потрібна. І по одній петлі в нас буде це регланні. Ці регланні петлі ми будемо в'язати виворітними. Остальні всі петлі, які в нас будуть, і на рукавчику, на спинки, на грудки, це все в нас буде йти лицьові петлі. Почнемо набирати. Я буду набирати еластичним набором.
збилося. Набираємо 43 петлі, так як нам треба 42 для роботи, і одну петлю, щоб соєднати у коло. Все, достатню кількість ми набрали. Тепер розділяємо. У нас буде по 10 петель. Раз, два, 3, 4, 5. Раз, два, 3, 4, 5. 5. У нас 3 спиці буде по 10 петель. 4, 5. А на одній буде 12 петель. Так, все акуратненько розкладаємо, щоб у нас нічого не переплуталося. Тут я отак зав'яжу. Ця ниточка у нас буде слугувати як маркер, де ми будемо бачити, де в нас починається коло, де починається який ряд. Так, і тепер нам треба одну петельку перекинути на цю. Я ось цю зніму, цю перекину ось сюди. І цю поверну на місце. Так, і все. І починаємо в'язати, кому як нравиться. Можете в'язати резиночкою, як я. Одна виворітна, одна лицьова. Можете 2 на 2. Першу ми пров'язуємо 2 разом, щоб нас з'єднати нам рядок нормально.
Ось ми пров'язали перше коло. Ось так виходить. І далі в'яжете резиночку, кому як подобається. Якщо ви зв'яжете десь 8 см довжину резиночки, це буде комірець з отворотом. Можна і такий зв'язати. Якщо зв'яжете 4 резиночку сантиметри, то буде просто, як оце в мене на цьому светрику воно буде. Скільки я тут в'язала. Бачите, 3,5. Це можна регулювати, як вам тільки подобається. Можна 3,5, можна 4, можна 8. 8 воно завернеться, теж буде виглядати симпатично. Це на вподобання людини, яка в'яже. Зараз в'яжемо, скільки вам хочеться. Я буду в'язати, мабуть, 8 см. І потім ми зустрінемося, я розповім, що робити далі. Ось я зв'язала 8 см резиночки. Я вже прикріпила основну ниточку, з якою я буду робити. Будемо поділяти тепер наш реглан. Дивіться, це в нас серединка, ось наш маркер, що я казала, що воно буде видно, де ми починаємо рядок. І в нас на грудки 10 петель. Ми в'яжемо зараз 5 петель. Ой, вибачте, забулася, що я ж переходжу вже на інші спиці. На більш товщі, четверочку. Так, 5 лицьових петель. Раз, 2, 3, 4, 5. Ставимо маркер. І на грудки ми додавати нічого не будемо. У нас так і буде йти 10 петель. Тепер в нас петля реглану, вона виворітна. Пров'язуємо виворітну петлю. І 4 петельки в нас рукавчика. Робимо накид наш, додаємо петельку. Раз, 2, 3, 4. Ще один накид. Так як в нас 4 петлі рукавчика, опять ставимо маркер. І в нас опять петля реглану. Тепер ми переходимо на грудку. На грудки в нас 20 петель. 5 робимо накид і пров'язуємо 20 петель. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19. Дев'ятнадцять, 20, накид, маркер і петля реглану виворітна. Тепер в нас 4 петельки рукавчика. Ой, додаємо же ж накид. Раз, 2, 3, 4, накид, маркер, виворітна петля реглану. І в нас залишається 5 петель грудки.
3, 4, 5. Ось ми перейшли на наші основні спиці, на основну ниточку. Так, другий рядочок ми в'яжемо без накидів, просто лицьовими петлями. Так, я зроблю, щоб грудка була на одній спиці, рукавчики окремо і грудка окремо. Ой, спинка окремо, щоб не плутатися. Маркер. Якщо маркер, значить у нас іде петля реглану. Не забуваємо, пров'язали її виворітною. Оп. Все, ось у нас грудка на одній спиці. Тепер рукавчик. Пров'язуємо наш накид. Дивіться, лицьові петлі по колу ми не отак захватуємо, як ми завжди захватували отсюда, а ось отсюда, щоб воно красиво лягало. Маркер наш іде, і, значить, петля реглану виворітна. Пров'язуємо наш накид і 20 петель спинки. Накид наш, і в нас виходить вже на спинці 22 петлі. Перекидаємо маркер, пров'язуємо петлю реглана виворітну, переходимо на рукавчик. Опять пров'язуємо маркер, 4 петлі, ті, що в нас були лицьові. І ще один накид. Перекидаємо маркер і петля реглану виворітна. Так, грудка. 10 петель у нас без всяких накидів. Петля реглану виворітна. Робимо накид. Це ж у нас уже рукавчик. І 6 петель у нас ми пров'язуємо лицьові наші. Робимо накид. Знімаємо наш маркер, петля реглану. І того вже в нас тут виходить 8 петель на рукавчику. Спинка, накид і 22 петлі, ті, що в нас вже є, пров'язуємо.
накид, перекидаємо маркер, петля реглану наша. І в нас тут уже 24 петельки на спинці. Накид і 6 петель рукавчика пров'язуємо. Накид, перезнімаємо, пров'язуємо петлю реглана виворітною. Ми наблизились до нашої грудки. Грудка 10 петельок лицьовими. Маркер, петля реглану виворітна. Ну, я думаю, тут нічого складного немає. В'яжемо так, додаючи петлі, стільки, скільки нам треба. В мене я буду в'язати, поки рукавчик в мене не буде 16 петель. І заканчую, я більше тоді тут не додаю. А тут я додаю, поки в мене спинка не буде 46 петель. У вас, за вашими підрахунками, які є у вас дані. І тоді встрінемося, як у нас вже буде повністю всі петлі набрані. Тобто 16, ну, як у мене, то 10 грудка, 16 рукавчик, 46 спинка. І тоді я далі розповім, що ми будемо робити. Ось ми зв'язали наш реглан, набрали достатню кількість петель. І на рукавчиках, на спинки, на грудки. Ось наша пройма. Вона 10 см вже, як нам треба. І тепер будемо знімати петлі рукавчиків на ниточку. Я на ниточку, ви можете на булавочку зняти, як вам зручно. І з'єднуємо далі нашу роботу по колу. У нас залишиться на спицях грудка, спинка і 4 петельки реглану. Це нам вже не треба. Ось так я знімаю. Так ніяка булавка жорстка не мішає. І воно удобно в'язати. І петлі реглана ми вже пров'язуємо лицевими петлями. Та де ж ти там? Петлю реглана пров'язуємо лицьовою. І опять у нас рукавчик.
опять будемо знімати його. Трохи нитки запуталися. Ось ми прив'язали 2 рядочки під рукавчиками. І далі так само в'яжемо по кругу лицьовими петлями. Я буду в'язати на відстань 13 см. Так як у мене ширина кроку 16 см, мені треба зв'язати 13 см і 3 см залишити на резиночку. Коли зв'яжете вашу кількість, не петель, виходить, кількість рядків, коли у вас буде достатня кількість сантиметрів ширина кроку, а я зв'яжу свою ширину кроку, то ми зустрінемося і я покажу, що робити далі. Тільки не забудьте залишити 3 см на резиночку. Ось я зв'язала 13 см. І будемо зараз переходити на поворотні ряди, укорочені. А потім уже будемо в'язати резиночку. Я ще забулася сказати, ті, хто для хлопчиків в'яже, вам потрібно по животику зв'язати 10 см. 10-11. Тому ви повинні зв'язати 8 см і зняти, так як я зняла петельки животику, і також в'язати вже укороченими рядами. У дівчаток просто це більш довше длина виходить.
Так, дивіться, ми останню петельку не пров'язуємо, а ось так обгортаємо, якби. Ось так ниточку туди заводимо, повертаємо і в'яжемо вже виворітними петлями, так як це в нас вже виворітний рядочок. Бочок укотився. Дивіться, опять ми не дов'язуємо останню петельку, знімаємо її поки на цю спицю, потім підводимо сюди ниточку, перекидаємо петельку і опять розвертаємося і в'яжемо назад лицьовими петлями. Я тут зняла на животику 7 петель. 7-8. Ось ми дов'язуємо рядочок, і тепер у кінці ряда ми залишаємо вже 2 петлі. Одну ту, що ми вже обвивали, і другу ту, що ми зараз будемо обвивати опять. Так, перескидаємо, обвиваємо і повертаємо. І опять в нас виворітні петлі. І дивіться, так, далі так, слідуючі 3 петлі ми також обвиваємо. І так далі в'яжемо так, допоки в нас не буде та длина, яка нам потрібна. У мене 30 см, я в'яжу по спинці, значить 27 см. І тоді вже 3 см в мене залишається, ще я буду в'язати резиночку. Ви в'яжете, яка вам потрібна довжина. Ну все, так в'яжемо по поворотними рядами, обвиваючи петельки. І зустрінемося, коли ми зв'яжемо ту довжину, яка нам потрібна. Ось я зв'язала довжину, ту, що мені потрібно, 27 см у мене вийшло. І будемо тепер в'язати резиночку. Тепер нам треба оті петельки, які ми обвивали, ми їх повинні підняти ось так. Раз. І пров'язати якби 2 разом.
Піднімаємо і пров'язуємо. Піднімаємо і пров'язуємо. Ось так. Ці розпускаємо, перекидуємо на спицю. Остання не хоче вдіватися в мене. Ось так. Ниточку витягуємо. Тоже щось не витягується. Зачепила. Ось так. І починаємо в'язати резиночкою. Я буду в'язати 1 на 1. Тут у нас вже ж йде, мені хватило в мене 6 петельок з тої сторони, а це обвиті. Так, це в мене лицьова була, виворітна. На цих нитках погано так видно, ну треба не потеряти. Так, виворітна, лицьова. Де ж ти, що я тебе не знайду? Поки перший рядок тут не дуже. Лицьова виворітна, лицьова виворітна, лицьова виворітна. Лицьова. Виворітна. Ой. І лицьова. Гляньте, потерялася. Все. Скинула. Не можу зачепити. Невдобно. Так, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І так ми в'яжемо нашу резиночку. Ще 3, ну, в мене 3 сантиметри. Закриваємо резиночку і будемо переходити до рукавчика. Тут я ось довжину зв'язала.
9:30 вийшло. Рукавчик. Перезнімаємо з ниточки на спиці петельки і в'яжемо по колу. Я буду в'язати не дуже довгий рукавчик, приблизно 5-6 см. Ви, який хочете, такий і зв'яжете. Хочете такий, як я, коротенький, може вам захочеться більш довший зв'язати, це вже ви виміряєте і зробите так, як вам буде нравитися. Ну все, в принципі, зв'яжемо зараз рукавчики, і я потім покажу, який виріб у мене получився. Ну, ось мій готовий виріб. Ось такий, можна так залишити комірчик, можна завернути. Ось так. Животик, рукавчики, без швів він. Прикрасила я таким ріжком з морозивом. Ось таке получилося в нас ізділіє.